12 грудня – День сухопутних військ ЗСУ. Це встановлено 1997 року указом президента професійне свято, покликане вшанувати внесок українських воїнів найчисленнішого самостійного виду Збройних сил у забезпечення обороноздатності держави. Сухопутні війська – сталева міць сучасної української армії. Саме вони відіграють вирішальну роль у здобутті перемоги над російськими окупантами. Надзвичайними зусиллями ці мужні воїни виборюють кожен населений пункт, кожну вулицю, кожен метр української землі. Голова Верховної Ради Руслан Стефанчук привітав з Днем сухопутних військ України та подякував нашим героям за подвиг і волю до перемоги. Вітаю наших воїнів, захисників і захисниць із професійним святом. Ваша щоденна служба є прикладом героїзму, відданості, професіоналізму і незламності бойового духу. Вдячний кожній і кожному, хто мужньо та відважно боронить і б'ється за українську землю, хто щодня і вдень і вночі продовжує нищити ворога та знищувати бойовий потенціал противника. Пам'ятаємо кожного та кожного, хто віддав своє життя у боротьбі за вільну Україну. Свої вітання з Днем сухопутних військ України та вдячність військовим висловив і віце-спікер парламенту Олександр Корнієнко. Сухопутні війська ЗСУ – міць, могутність, сила. Ви стоїте на сторожі національної безпеки та нашої незалежності. Ваша силова дисципліна, майстерність та професіоналізм роблять нашу країну стійкою у важливі моменти під час боротьби. Вдячні за ваш внесок у зміцнення обороноздатності та наближення справедливої перемоги. Вшановуємо пам'ять всіх тих, хто поліг заради української державності. Серед першочергових завдань держави, особливо в умовах повномасштабного вторгнення, є забезпечення соціальних прав осіб з інвалідністю, наголосив голова Верховної Ради Руслан Стефанчук на Раді безбар'єрності. На підсумковому засіданні було представлено результати впровадження ключових ініціатив, спрямованих на підтримку безбар'єрності для всіх, та презентовано плани на 2024 рік. Спільно з урядом український парламент готовий до розробки та підтримки законопроєктів, які стосуються формування принципів і норм безбар'єрності. До прикладу, нині у Верховній Раді України до другого читання готуються законопроекти про працевлаштування фахівців із інвалідністю та про освіту дорослих. Вони визначені як євроінтеграційні, а відтак мають пріоритетний характер. Але найголовніше, аби реалізація інтересів осіб з інвалідністю була врахована не лише на рівні нормотворення, але й на рівні реалізації та впровадження у життя законів, акцентував спікер. У рамках свого робочого візиту до Латвії Рада провела зустріч з керівниками групи дружби в латвійському парламенті. Віце-спікерка висловила вдячність за лідерство у підтримці членства України в НАТО та ухвалення важливих спільних міжнародних заяв парламентів щодо євроатлантичного курсу України. Водночас Кондратюк наголосила, що Україна цінує потужну військову допомогу, надану Латвією на понад 371 мільйонів євро, що склала 1% ВВП цієї країни. Таке співвідношення робить Латвію третім у світі найбільшим донором серед наших союзників. Враховуючи складну ситуацію на фронті, віце-спікерка звернулася до колег посприяти подальшій передачі озброєння і снарядів для ЗСУ. Напередодні відкриття перемовин про вступ України до ЄС посли з 20 європейських країн з робочим візитом відвідали Закарпаття. Це один з найбільших регіонів, де компактно проживає понад 100 національностей зі своєю культурою, мовою та релігією. На Закарпатті відбулася відверта розмова місцевих представників влади з дипломатичним корпусом Євросоюзу. Останніх цікавило, чи захищає Україна права нацменшин, особливо етнічних угорців. У регіоні їх проживає майже 150 тисяч. Сусідня Угорщина продовжує нав'язувати міфи про обмеження прав та свобод громадян. Питання нацменшин є дуже чутливим питанням, що вимагає ретельних та обережних підходів. В ЄС все ґрунтується на діалозі. Тому ми приїхали сюди, щоб поспілкуватися з усіма зацікавленими сторонами на місцях. Ми сприймаємо вас як своїх сусідів, тому для мене було важливо приїхати сюди і підтримати вас. Всі національні спільноти в Україні розвиватимуться за європейськими правилами, каже депутатка Юлія Гришина. Закон, ухвалений кілька днів тому, повертає звужені раніше права етнічних меншин. Навчальний процес, зокрема, відбуватиметься їх рідною мовою, а це понад 200 закладів освіти на Закарпатті. Тепер взагалі навчальний процес може відбуватися мовою національної меншини,
якщо у представників національної меншини є таке бажання, і чітко визначений на рівні закону перелік дисциплін, які будуть вивчатися українською мовою. Це українська мова, це українська література і це історія України. В старшій профільній школі додається така дисципліна, як захист вітчизни. Тобто, фактично, ми врахували всі рекомендації Єврокомісії, Венеційської комісії, і на сьогодні і посли, наприклад, нам сказали про те, що станом на сьогодні, наслідок прийняття цього законопроекту, нацменшини будуть мати такий самий обсяг прав, як і представники наших нацменшин мають за кордоном. Питання захисту прав і свобод нацменшин було останнім в списку виконання Україною свого домашнього завдання. Наші партнери задоволені європейськими реформами, що тривають в Україні. Хоча зауважують на тому, що вступ до ЄС – це не спринт, а довга дорога. Процес однозначно рухається вперед, але це процес тривалий і непростий. І я це знаю як громадянка Словаччини, країна, яка свого часу пройшла весь цей процес. І, як відомо, то рішення прийняття країни до Євросоюзу залежить від одноголосної злагоди всіх країн-членів-учасниць Європейського Союзу. Бо це не просто. Уявіть, якби ви з 27 своїми друзями зібралися планувати свій вікенд, і чи швидко ви дійшли б злагоди. Процес дуже тривалий. І я впевнена, що Україна буде членом Європейського Союзу. Єдине, що дивимося на це, не як на якесь моментальне рішення. Це не є спринт, це може зайняти якийсь час. І я маю дуже гарні очікування від зустрічі на кінець цього тижня. Тому сподіваємося на краще. Громади Закарпаття, як, власне, й інші регіони, хочуть бути європейськими та продовжувати курс на розвиток місцевого самоврядування. Вітчизняні ОТГ прагнуть створити європейський рівень життя у себе вдома, а партнерів з ЄС просять допомогти відбудувати дороги та розблокувати пункти перетину кордонів. У Кропивницькому відбулося виїзне засідання Комітету з питань соціальної політики та захисту прав ветеранів. Народні обранці спершу завітали в лікувальні заклади міста, де лікуються українські захисники та захисниці після поранень. Голова підкомітету профільного комітету Анатолій Остапенко поспілкувався з лікарями медичного центру та військовими. Також народні обранці оглянули приміщення, де проходить реабілітація та адаптація пораненого до цивільного життя. Парламентарі також ознайомилися із роботою Центру надання адміністративних послуг «Прозорий офіс», де, власне, і відбулося засідання круглого столу на тему «Інформаційна кампанія щодо виплат, пенсій та соціальних гарантій членам сімей загиблих захисників і захисниць України». За словами Анатолія Остапенка, повернення від військового життя до цивільного – це дуже важливий крок. Зараз в Україні близько мільйона ветеранів, а разом із членами їхніх сімей – то понад 3 мільйони. Відтак, цей напрямок державної політики буде в пріоритеті, як зараз, так і після нашої перемоги. Ми повинні розуміти, що ми повинні працювати безпосередньо з ветераном, захисником і захисницею, тому що вони різного віку. Це молоді люди 18 років, і це вже люди, які відбулися в житті, яким більше 50 років, а навіть є більш старші, які виступають добровольцями на захист нашої держави. Тому кожному з них треба те необхідне, яке вони рахують для себе. Це освіта для себе або освіта для своїх дітей. Тому в першу чергу ми реагуємо на ветерана безпосередньо для нього самого і безпосередньо з ним, коли спілкуємося. Друге, що ми повинні визначити, це безпосередня допомога, коли людина демобілізується. Тобто зразу з першого кроку, коли він вступає в цивільне життя. Нині в Кропивницькому проживає 6504 ветерани війни. З них 4934 – учасники бойових дій. На жаль, ці цифри щоденно ростуть. Як зазначила Катерина Колтунова в ході засідання, що робота з ветеранами, захисниками, родинами загиблих є пріоритетною в Кіровоградській області. Кіровоградщина – це 246 тисяч квадратних кілометрів площі, де проживає 904 тисячі осіб. Адміністративно-територіальний устрій області складається з 4 районів та 49 територіальних громад. Збройні сили України – головний моральний авторитет, сила – натхнення нації. Наші захисники та захисниці щодня дивують не лише співгромадян, а й увесь світ своєю стійкістю. Але будні війни жорстокі, це кров під біль. Країна має шанувати подвиг військових не лише під час служби, а й після демобілізації, коли військові стають ветеранами. Необхідність зміни в цілому законодавства в частині
ветеранської політики. По суті, є закон 93-го року, який абсолютно аж ніяк не, скажімо так, не готовий до часу військового. Це закон мирного часу, розроблений під потреби і під цілі держави категорій ветеранів війни попередніх воєн, в яких приймали участь громадяни України, починаючи з 2014 року. Зрозуміло, що держава, скажімо так, абсолютно змінила цілі цієї політики. Категорія ветеранів війни, родин загиблих докорінно змінилася, і відповідно ті заходи, які на сьогоднішній день має вживати держава, мають також відрізнятися. Парламентарі відвідали фотовиставку «Шлях повернення». На фотовиставці зображені вихованці Центру реабілітації дітей з інвалідністю, які на фото разом з військовими. Від початку повномасштабного вторгнення РФ на територію України кількість жінок у ЗСУ зросла щонайменше на 12 тисяч. Зараз проходить службу понад 43 тисячі військовослужбовець. До того ж, у вітчизняних силах оборони служать більше жінок, аніж в арміях країн-членів НАТО, тому потреба у гендерно орієнтованому забезпеченні війська дуже висока. Однак донині в Україні не затверджений стандарт жіночої військової форми. Забезпечення захисниць необхідними засобами особистої гігієни та військової форми здебільшого лежало на волонтерках та волонтерах. Серед таких є організація Arm Women Now. Представники цього проєкту розробляли військову форму для жінок фактично з нуля. Вона відшивається відповідно до стандартів НАТО, але максимально адаптована до статутного однострою ЗСУ. Arm Women Now активно співпрацює з Міноборони, і завдяки цій комунікації затверджена технічна специфікація запровадження в армії спідньої білизни для жінок. Станом на зараз в Міністерстві оборони вже поставлено на забезпечення модель і прототип, який ми розробили, спідньої білизни. Я сподіваюся, вже найближчим часом жінок на державному рівні будуть забезпечувати білизною. Щодо форми, ми очікуємо такого самого кроку, тому що технічна специфікація Міністерством оборони вже розроблено, внесені відповідні зміни в діючі накази. Тобто, власне, залишилося тільки зробити замовлення і почати відшивати цю військову форму. Допоки цього не трапилося, ми зі свого боку продовжуємо виконувати нашу ціль і місію. Це дуже актуальна підтримка на даний час, на період повномасштабного вторгнення Російської Федерації до нашої країни, тому що багато жінок поповнили лави Сил оборони України. Я, як підрозділ, якому проходять також служби жінки, я розумію нагальну потребу в зручній формі, не тільки, наприклад, в формі, а й в білизні, тому що я знаю, що Arm Women Now – це одна із перших організацій, яка почала виробляти, так би мовити, масу для жінок білизну, яка може відігравати одну з важливих роль в зручності при виконанні службово-бойових завдань. Аби психологічно перезавантажитися військовослужбовцям, які захищають країну на передовій, хоч на кілька годин залишити жахіття війни за дверима та отримати заряд позитиву, надихнувшись творчістю і музикою, було організовано благодійний захід для жінок-військових «Своя серед своїх». За підсумками заходу, командиром 112-ї бригади ТРО та засновницею Arm Women Now було підписано меморандум про стратегічну співпрацю. Меморандум передбачає подальшу співпрацю в напрямку реформи речового забезпечення. В тому числі ми продовжуємо надавати безкоштовно жіночу військову уніформу, яку ми розробили, спідню білизну і, звісно, в зимовий період активно починаємо передавати в зону бойових дій на Донбас зимову теплу форму для наших захисниць. Жінка в Збройних силах – це зараз основа, тому що вони є і кулеметниці, і зв'язківці, і гранатометчиці. Тобто я за період війни, який є, я бачив всіх, всі, во всіх іпостасях, і в цьому відношенні вони несуть свою службу на рівні з усіма чоловіками, тому їм їхня служба повинна також бути комфортною, навіть в тому, що для них буде форма, яка для них буде зручною, а не чоловічою. Ми домовилися в контексті тому, щоб дати на пробу військовослужбовцям жінкам форму жіночу, і в цьому відношенні їм буде комфортніше, ефективніше працювати в різних умовах. У благодійному заході взяли участь понад 100 захисниць України з різних родів військ ЗСУ.